Тим часом послаблення карантину на Закарпатті не буде. Щоб мінімізувати поширення COVID-19, тут навпаки посилюють контроль за дотриманням протиепідемічних заходів. Правоохоронцям рекомендовано посилити контроль за дотриманням протиепідемічних заходів під час здійснення регулярних пасажирських перевезень автомобільним транспортом. Забезпечені здійснення контролю в установленому порядку за дотриманням суб'єктами господарювання та громадянами протиепідемічних заходів під час карантину. Зокрема, рекомендації МОЗ України щодо дотримання соціальної дистанції та використання засобів індивідуального захисту. Особливу увагу звернути на заклади громадського харчування та місця торгівлі. На 5.06, на третій етап пом'якшення ми не переходимо. Через те, що один із критеріїв, викладених Міністерством охорони здоров'я, прецедентність, тобто кількість захворювань на 100 тисяч населення, у нас достатньо високий. І хоча він нам дозволяє перейти на другий етап, на що ми перейшли, але динаміка нестабільна. 9 червня ми проведемо засідання ТЕБ ТНС, на якому, враховуючи ті результати, які будуть, зробимо аналіз і приймемо рішення на переход на третій етап пом'якшення, головною ознакою з якого є можливість обслуговування населення. Провели нараду з представниками, керівниками районних штабів ТЕБ ТНС, представниками поліції, Держпродспоживслужби, де наголосили, я своїм дорученням посилив необхідність дотримання вимог.